Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У дніпровській кав'ярні пластик обмінюють на каву. Перші результати екологічної акції. Сьогодні будемо говорити про це разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» власники кав'ярні «Цікава кава» Дмитро Собко та Тетяна Собко. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, акція «Кава проти пластику», як прийшла її ідея? Насправді пластик ми взагалі вже давно сортуємо. Ще починаючи з 2011 року, коли переїхали жити у приватний сектор, то почали сортувати пластик, тому що не було на той момент, куди це сміття діти. Тобто не було прийому сміття, сміттєприємників. Тобто в тому районі, де ми жили. І тому ми почали самостійно ще там вдома це робити. Коли ми відкрили кав'ярню, у нас ця ідея деінколи виникала, сформувалася вона десь близько за рік. Як це зробити все? І тобто, як сказати, ми вже були готові до неї. І ми її тільки спробували в тестовому форматі втілити в цю ідею в життя. Тобто спочатку спробували 2 тижні, зараз вже ми її пролонгували ще на 2 тижні, тобто до кінця березня вона буде діяти, ця акція. Тобто можна звертатись до нас до кав'ярні і здавати пластик. Чи одразу все вдалося або ж були якісь перешкоди? Ні. Так, були наприклад, перешкоди. Я щось не чув. Люди насамперед волнували. Питання їх, куди ми будемо здавати цей пластик, на переробку чи в смітник. Питання були, як правильно його здавати, що треба робити. Ці питання були одразу. Ми пояснили їм, як це робити. У соцсетях ми теж списком, як його треба нам здавати, як його правильно мити і що з ним робити. Тому ці питання були. Так, ми більш детально до цих питань повернемося. Для початку пропоную все ж таки роз'яснити, у чому суть акції та які її умови. Тому що ми про неї говоримо, вона вже триває, як ви сказали, з 29 лютого, якщо я не помиляюсь. Давайте про її суть та умови. Суть акції – це обміняти пластик на каву. Тобто, люди збирають. Ми багато використовуємо насправді пластика. Не увесь пластик підходить до повторного переробці, так? Тобто є деякі там пляшки, деякі можливо здавати. Тобто і цей пластик можна сортувати, приносити до нас. Ми обмінюємо пакунок пластику. Там насправді спочатку були умови там 5 кілограмів об'єму, тобто не ваги, а об'єму. 10-15 там на різні напої. Потім ми це обрали і залишили тільки що взагалі. Любий об'єм ми обмінюємо на кавовий напій, який побажає людина, яка нам здала цей пластик. Тобто це вся суть, от так, якщо вкратці сказати. І все ж таки, от ви сказали, що дійсно там повинен бути, я читала пакет, наприклад, 5-10-15-кілограмовий. Скільки сьогодні, наприклад, треба принести цих пляшок, у якому вони мають бути вигляді, щоб їх, скажімо так, зарахували? Більш детально у соцмережах указано всі умови, але, як сказати, потрібно спочатку перевірити можливість цей пластик переробити надалі. Тобто там є маркування на кожній пляшці. Ці маркування вказані в умовах акції в соцмережах. Надалі, цю пляшку потрібно помити і убрати наліпки. Її потрібно уменшити в об'ємі, якому зручно. І сортувати, тобто скласти в пакунок і принести до нас все. Це вкратце. Розкажіть, як відсортувати пластик на переробку саме правильно? Так і є правильно, мабуть. Просто по пакетах нічого? Нічого. Просто по пакетах, так. Його розкласти об'ємом 5, 10 або 15.
А куди ж подінеться зібраний пластик? Ви вже зазначали, що у людей виникали такі питання. Куди він дінеться далі? Це організація «Укрмедполімер», що найважливіше, вона є в списку офіційних підприємств переробки пластику. Тому ми їх і обрали. Скільки вже вдалося зібрати? Які перші результати вашої акції? Приготували 22 чашки кави. Це на сьогоднішній день. З самого пластику ми вагу не знаємо ще, будемо його важити. Два тижні тому пакета. Було, якщо вагою брати, вже не об'ємним, а вагою, то 10 кілограмів було. Обмін проходить від об'єму в 50 кілограмів. Ну, тобто, ну, це був тільки початок, тобто це був другий тиждень, коли ще не дуже багато пластику приносили. Зараз вже я вважаю, ну, десь кілограмів 30 пластику ми маємо. Ми її не переважували просто. Чому вирішили продовжити акцію? Це вирішила, мабуть, маленька дівчинка, яка прийшла к нам в останній день акції 9 березня. Вона сама зібрала пакет з пластику і прийшла до нас в кав'ярні, щоб встигнути його здати. І захотіла какао на обмін цього пакетику пластику. Тому ми вирішили, мабуть, його, цю акцію треба продовжити, і продовжили до кінця березня. Окрім того, як мені відомо, у вас досі триває акція, яка ще розпочалася в минулому році, бариста, коли людина може сама прийти і готувати, працювати баристою протягом дня. Розкажіть, будь ласка, чи триває чи дійсно ця акція і досі, і які її вже результати? Так, акція триває, то є багато людей, які хочуть поучаствувати. Тому ми її теж продовжили. Людей багато приходить, звернень теж багато, і ми вже допомогли і притулку тварин, і різним благодійним фондом. Спочатку ми взагалі почали з фондом «Кідо». Співпрацювати в цій акції. Там наразі у них був на той час був у них запит на дуже дороге лікарство якесь, лік якийсь для, якщо я не пам'ятаю, як звали хлопчика, тобто... Того Єлісея. А, Єлісей, і... так. Так, ми почали з цього. Почали з цього, а потім люди, які до нас приходили у якості баристи, тобто вони залучали до нас ще різні фонди. Тобто у нас насправді, щоб прийняти участь в цій акції, потрібно, щоб людина вже знала, в який фонд вона хоче звернутись, тобто була адресна якась допомога. І тоді ми приймаємо цю людину, спочатку вчимо, як готувати каву, потім вона запрошує своїх друзів на каву і у ролі бариста готує. Зараз ще можна, там якась, можливо, є список, куди треба записуватися, чи як це відбувається? Так, ще можна у соцмережі чи мені, мабуть, можна писати і приходити до нас у якості бариста. Повертаючись до нашої теми про пластик, розкажіть, будь ласка, де зараз зберігається пластик? Ви сказали, майже 30 кілограмів. Де він весь знаходиться на сьогодні? Ну, біля нас є, як це, гаражний кооператив. Тобто є приміщення, ми там взяли в оренду і там зберігаємо пластик. Ви вже знаєте, коли саме будете от його відвозити до «Укрмедполімеру» і що там далі? Його просто перероблять, як я розумію? Ну, вони забирають його самі, приїжджають. Так, вони можуть забрати його самі. Або коли ми зберемо 50 кілограмів, або, ну,
коли закінчиться у нас акція. На даний час це 1 квітня. Дякую за відповідь, будь ласка, запитання. Що ж, якщо ми поговорили вже так про нашу акцію, хочу ще поговорити трішечки про саму кав'ярню, про каву, тому що така цікава тематика, і хочеться дізнатися, як взагалі тонкощі приготування смачної кави. Розкажіть, будь ласка, чому правильне зберігання кавових зерен є дуже важливим? Так, це дуже важливе питання, і насамперед важливе зберігання зеленої кави – це, як сказати, плотність. Якщо комфортніше російською, то можемо перейти на російську, я буду ставити питання українською мовою, і ви можете продовжити на російській. Зелёный кофе хранится при определенной температуре, при определенной влажности в помещении. Поэтому если мы хотим получить уже обжаренный кофе, тот, который мы хотим, это влияет и влажность, и плотность зерна. А в чому взагалі ось цінність зерен арабіки та як обрати оптимальне кавове зерно на свій смак? Отличается, естественно, арабика от робусты. По вкусовым качествам можно, то есть, понимать, что хочется для себя больше получить во вкусе, какие дескрипторы мы хотим получить и что мы больше любим, да? Мы больше любим горечь, крепость, кислоту. От этого и отталкиваться при выборе для себя зерна. Ну и, естественно, тот способ заваривания тоже играет роль, какой вы предпочитаете дома, как вы пьете его в повседневной жизни. Для этого бариста специально обучены и подбирают вам кофе под ваши не только предпочтения, но и способ заваривания, так как не все сорта подходят под тот или иной способ. А як вода може вплинути на смак кави? Насправді, для того, щоб кава вийшла в лапках смачною, тобто, насправді, кава, і той вкус, який заклав виробник або обсмажчик цієї кави, потрібна, щоб вода була живою. Тобто саме там потрібні, щоб були мінерали, вони потрібно, щоб був, зараз пам'ятаю, як це українською буде. Я ж кажу, можна, якщо комфортніше, російською. Це ні, так і так, я деякі терміни не пам'ятаю, як буде українською мовою. Тобто це... Перейдем туда так. Соотношение магния-кальция. То есть это очень важно, чтобы в воде был pH правильный. Есть очень много показателей воды, которые уже разработаны Всемирной организацией международной, то есть ассоциацией кофейной. И благодаря этому, то есть, можно все элементы, которые находятся в кофе, как бы правильно экстрагировать. И тогда получится вот тот вкус, который заложил фермер, который выращивал этот кофе, потом обжарщик, который обжарил. То есть, и как бы... Тобто, здавалося б, вода, але насправді це дуже важливо. Так. А як може змінитися смак кави, якщо додати молока? У нас багато хто полюбляє пити каву саме з молоком або з вершками. Як вона змінюється і як це робити правильно? Правильно додавати це молоко і ці вершки? Есть по стандартам, все напитки готовятся на основе эспрессо, да. Дальше, если мы хотим напиток получить с молоком, это капучино, либо латте, да, либо раф, опять же, это найдет на основе сливок. Взбивается молочная пена и добавляется в готовый напиток эспрессо. Кофе, естественно, меняется во вкусе с добавлением молока. Меняется он
Опять же, есть сорта, которые очень хорошо сочетаются с молоком. И, как правило, в кофейнях готовят именно такие сорта, которые отлично сочетаются с молоком. И он будет мягким, ненавязчивым, приятным. Ну, до речі, ви коли відповідали на попереднє питання, говорили, що все залежить від способу там приготування так. кави. А які різні види існують? Можливо, от якісь можна навіть спробувати не тільки в кав'ярні, а спробувати в себе вдома приготувати. Напитки, які? Так, які види приготування кави існують? Є еспресо, фільтр, капучино, латте, раф. В основному це все альтернативные способы можно приготовить дома. К ним относятся турка, аэропресс, либо клевер, либо гейзерный. Да, это все альтернативные способы заваривания, те, которые можно приготовить дома. Напитки с молоком тоже несложно приготовить дома. Это либо же кофемашина, которая есть домашнего плана, да, либо же опять же приготовить напиток и взбить отдельно молочко и также его добавить. А как подобрать правильный помел для приготовления кавы? Это обученные опять же бариста. Им нужно обязательно сказать, как вы завариваете кофе, то есть под что вы завариваете. Либо это турка, они делают помол под турку. Турка помол идет в пыль, и дальше уже градация идет под что вы завариваете. Но, как правило, в кофейнях, если вы покупаете кофе, то бариста знают специальными ситами, они выводят этот помол и вам подбирают помол под ваш способ заваривания. Що ж, я вдячна вам за наше спілкування, вдячна за прес-конференцію. Сьогодні говорили про акцію «Кава проти пластику», подовжили її до 31 березня, тож якщо ви все ж таки екосвідомі і вирішили відсортувати пластик, то можете за це ще й отримати смачне горнятко кави. Розповідали нам про акцію власники кав'ярні Дмитро та Тетяна Супко. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!